Стан дівчинку, яку збив нетверезий водій, покращився. У Миколаєві організували благодійну акцію. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Стан дівчинки, яка травмувалась внаслідок ДТП за участі нетверезого водія, нормалізувався. Телефоном говорить головний лікар Миколаївської обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. Пацієнтка прийшла до тями, динаміка одужання позитивна. На зростання зламаних кінцівок треба час, щонайменше місяць. 37-річного водія затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. Нагадаємо, 16 серпня водій Audi A6 урізався в припарковану автівку Hyundai Santa Fe. В момент зіткнення Hyundai відкинуло на тротуар, де він збив двох пішоходів – 37-річну жінку з 17-річною дочкою. Дівчину травмовану внаслідок ДТП з численними травмами доставили до обласної дитячої лікарні. Водій Audi A6 пройшов медичне освітлення, і за результатами якого на драгері показало, що в його крові було 1,54 проміля алкоголю. Наразі вирішується питання щодо затримання його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає від накладення штрафу до обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вироби ручної роботи, ігрові і фотозони, майстер-клас з розпису медяників. На площі Соборній організували благодійну акцію. Кожен ранок 31-річної Тетяни Жадан розпочинається з ін'єкцій і таблеток, за допомогою яких жінка намагається призупинити хворобу свого сина. Дмитру 1 рік і 7 місяців. У хлопчика спінальна м'язова атрофія – генетична хвороба, яка призводить до повного ослаблення усіх м'язів. На сьогодні ми приймаємо приблизно близько 20 БАДів. Це ми купуємо на сайті американському, тому що в Україні немає жодного препарату, котрий могли б призначити нашій дитині. Спінальну м'язову атрофію лікують у Сполучених Штатах Америки, але вона надто дорога, говорить Тетяна Жадан. Аби допомогти Дмитру, його батько 2,5 місяці тому поїхав у Польщу. Там він сподівається отримати медичне страхування, до якого входить необхідний підтримувальний препарат. Можна отримати лікування у Сполучених Штатах Америки. Коштує воно 2 мільйони доларів 125 тисяч. Це до 2 років, якщо дитині вколоти, то вона буде повністю здоровою, абсолютно. Це генетична терапія. А в інших країнах є спінраза. На перший рік життя треба 6 ін'єкцій. Це буде приблизно коштувати десь 600 тисяч євро. Аби допомогти Дмитру Жадану, на площі Соборній організували благодійний ярмарок, майстер-клас з розпису медяників, ігрові зони. Зібрані гроші підуть на підтримувальну терапію. Ми збирались десь більше 3 місяця, тому що документи на ярмарок треба було подати раніше. Тому місяць ми вже організовувалися. У нас взагалі класні люди, насправді. Шкода, що багато на морях, дітей ось немає таких. Але я думаю, що сьогодні прийде та кількість людей, котра повинна прийти і допомогти. У нас дуже добрі люди, насправді. Для наймолодших організували конкурси. Роман Буров, житель Миколаєва, про акцію дізнався з Фейсбуку. Незважаючи на робочий для себе день, чоловік приїхав на площу, аби допомогти Дмитру Жадану. Я сьогодні проїжджав тут і побачив, що ця акція дійсно йде, і повернувся і вирішив поучаствувати. Просто потрібно допомагати більше друг другу. Я не знаю як. В мене отак. Я не можу бути байдужим до дитини, яка потребує допомоги. Благодійна акція тривала до 19-ї години. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Як повідомила організаторка акції Олена Бондаренко, протягом дня жителі Миколаєва пожертвували 16 589 гривень. Боксер з Миколаєва Сергій Дерев'янченко битиметься на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. З другої спроби українець намагатиметься стати чемпіоном світу за версією Міжнародної боксерської федерації. Після відмови мексиканця Сауля Альвареса захищати свій пояс, титул розіграють Сергій Дерев'янченко і боксер з Казахстану Геннадій Головкін. Сторони вже домовилися щодо дати. Поєдинок має відбутися 5 жовтня.
Це була остання інформація ранкового блоку новин. Передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.